Близько 100 тисяч буковинських дітей щеплять від поліоміеліту. Чернівчанин Олексій Гайдут потребує допомоги у боротьбі з хворобою. У Чернівцях відзначили Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Годиннику 20:30. Мене звуть Марина Скінта. І далі про події середи 27 січня. Близько 100 тисяч буковинських дітей щеплять від поліоміеліту впродовж 2 тижнів. В області почався 3-й етап вакцинації. Про те, як він відбуватиметься і чи впливає на нього захворюваність на ГРВІ та грип, розповімо далі. Наприкінці минулого року хвороба, котра вражає центральну нервову систему і призводить до важких наслідків, у тому числі летальних, повернулася в Україну. Відтак, наша держава втратила статус вільної від поліоміеліту, який отримала у 2002 році. Восени по всій країні відбулися 2 раунди додаткової імунізації. Ми розпочали 3-й раунд додаткової вакцинації оральною поліоміелітною вакциною проти поліоміеліту. Він розпочався 25-го. Січні буде тривати до 5 лютого. За цей час щеплять майже 100 тисяч дітей віком від 2 місяців до 10 років. Втім, якщо ця вакцинація збіжиться в часі з плановою, то додаткового щеплення не буде, кажуть медики. Діти, які у віці від 2 місяців до 6 років, вони в рамках цієї от масової імунізації додаткової отримують 3 щеплення, а діти у віці від 6 років до 10 років отримують 1 щеплення. Дітям, які не мали жодного щеплення інактивованою поліомієлітною вакциною, спочатку буде введена ІПВ, тобто інактивована поліомієлітна вакцина. А вже наступні щеплення будуть проводитися оральною поліомієлітною вакциною, яка у вигляді крапель закапується дитині. У зоні ризику захворіти на поліоміеліт діти до 5 років і ті, хто не був щеплений. Під час перших 2 етапів додаткової імунізації близько 8% буковинських батьків відмовилися від вакцинації своїх дітей. Іншого способу профілактики поліоміеліту немає, а поліоміеліт – це в багатьох випадках смертельно небезпечне захворювання. За словами головного педіатра області, протипоказань для щеплення небагато. Вакцина не ослаблює імунітет дитини. В жодному разі. І боятися за те, що вакцина ослабить імунітет дитини, і дитина стане вразливіша до гострої респіраторної вірусної інфекції, це нісенітниця і не має під собою жодних підстав. Імунізація поки відбувається у медичних установах первинного рівня. Зокрема, у Чернівцях, у дитячій поліклініці на проспекті Незалежності, на Рощі і у Садгорі. Оскільки на теперішній час в школах запроваджені обмежувальні заходи, то ми позбавлені і такої можливості. Сподіваємося, що обмежувальні заходи, коли будуть зняті, ми зможемо організувати кабінети тимчасових щеплень в школах. Для цього область отримала 190 тисяч доз французької вакцини. Під час попередніх 2 етапів медики імунізували 93 тисячі маленьких буковинців. До 5 лютого запланували зробити щеплення ще майже 100 тисячам дітей. А у разі потреби 3-й раунд додаткової вакцинації продовжать. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Далі історія мужнього хлопця, котрий бореться з важкою хворобою. У чернівчанина Олексія Гайдута виявили пухлину головного мозку. Допомогти хлопцю зголосилися сотні чернівчан і десятки закладів міста. Як долучитися до допомоги, знає Юлія Здорожняк. Його ніколи не тривожив головний біль. Проте одна фатальна ніч змінила все життя Олексія. На робочому місці у мене случилась серія приступів епілептичних, після чого я попав в лікарню в реанімацію, где мне сказали сделать МРТ, и тогда мы узнали, что у меня опухоль в голове. Хлопець терміново зробив необхідну операцію з видалення пухлини. І рівно за рік сталося неочікуване для Олексія та його близьких. Ми з братом йшли просто по вулиці, і він просто на рівному місці упав на тротуарі, ну, опять же, в судорогах. Врачі обнаружили рост опухолі. Рост опухолі в части головного мозга, где операция будет очень опасна. Тому оперуватимуть цього разу за кордоном, аби втручання точно відбулося успішно. Ціна порятунку життя Олексія – 50 тисяч доларів, і зібрати їх необхідно терміново. До допомоги хлопцеві приєдналися всі знайомі і незнайомі йому добрі люди. В десятках кафе, ресторанах та інших закладах вони поставили скриньки для збору необхідних коштів. Вони показали себе от в такій от трудній ситуації, тобто в фінансовому плані і в моральному плані. Тобто люди, о которых я вообще там, допустим, не слышал годами, они вот именно в этот вот момент звонят мне, каким-то образом пытаются поддержать меня.
Від такого не застрахований ніхто, казали лікарі. Тому Олексій радить кожному. Життя цініть. Тому що, бачите, в будь-який момент може произойти все, що угодно. В усьому підтримкою і опорою для Олексія є його брат Ігор, а також троє його племінників. Льоша приходить к ним в гості, вони всі зразу тут, к нему. Айоса, Айоса. Он уже, в принципе, спланировал семью, детей, ну, как бы, наследников, уже как получится. Вот. И очень бы не хотелось, чтобы вот эта вот недуга сломала планы на жизнь. У нього попереду все життя, а позаду Олексій хоче залишити одне – хворобу і спогади про неї. Тому всі близькі і рідні просять долучитися до порятунку Олексія, котрий будь-яку життєву негоду сприймає лише з посмішкою і надією на краще. Юля Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Потепління на Буковині. До кінця тижня стовпчики термометра в день не опускатимуться нижче 4 градусів тепла. Вночі теж буде тепло, плюс 1, плюс 3. Подекуди синоптики прогнозують дощі з мокрим снігом. Через відлигу на річках області Дністер, Прут та Сірет очікується льодохід. У зв'язку із відлигою 27-28 січня прогнозується підняття рівня води у річках Прут та Сірет до 1 метру. Однак це не становитиме будь-якої загрози, адже в цих річках на даний час існує запас підняття рівня води до 3 метрів. Рятувальники закликають буковинців утриматися від зимової риболовлі в цей період. Далі у випуску. Фіскали Буковини розповіли про резонансні справи, викриті у минулому році. У Чернівцях відзначили Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Але спершу огляд новин від журналістів телеканалу «Чернівецький промінь». Адвокат української льотчиці та народного депутата Надії Савченко Марк Фейгін заявив, що на суд до Донецька, Ростовської області, Російської Федерації прибули свідки, які вичерпно доведуть алібі українки. Люди, що приїхали до Донецька з України свідчити на захист Савченко, зробили це, незважаючи на небезпеку в Росії, що їм загрожує, написав Фейгін. Що ви розуміли, після представлення і половини тих документів, що зібрав захист, Савченко мала би бути звільнена від кримінального обвинувачення, негайно наголосив захисник. 27 січня 2016 року адвокати Савченко на початку засідання суду оголосили клопотання про вилучення доказів обвинувачення зі справи. На попередньому засіданні суд відхилив усі клопотання, які подавав захист Савченко. 17 грудня минулого року суд продовжив арешт Надії Савченко до 16 квітня 2016 року. Польща хоче заборонити в'їзд російським вантажівкам. Таку заборону не виключив польський віце-міністр інфраструктури Єжи Шмід, передає Польське радіо. Видання пояснює, що Росія, захищаючи свій внутрішній ринок, намагається не пускати на свою територію польські вантажівки. Наприкінці січня закінчується термін міжнародного договору щодо цього питання. За словами віце-міністра Польщі, існує велика ймовірність того, що договір не буде продовжений. Розмови з Росією поки не принесли результату. Ми не можемо домовитися і тому говоримо польським перевізникам, що вони зобов'язані покинути територію Росії до 31 січня, сказав Шмід. За продовження строку інвалідності дитині службовець вимагав у її батьків 5 тисяч гривень. У січні до правоохоронців звернувся 41-річний буковинець зі скаргою на завідувача опікового відділення лікарні швидкої медичної допомоги і водночас голови лікарської консультативної комісії. За підтвердження інвалідності 14-річної дівчинки посадовець вимагав хабар. Під час отримання неправомірної вигоди лікаря затримали в службовому кабінеті представники Національної поліції, прокуратури та СБУ. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від 8 до 12 років. 57-річного лікаря затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання головного управління Національної поліції у Чернівецькій області. Правоохоронці перевіряють причетність завідувача опікового відділення до інших фактів злочинної діяльності. Павло Монахов, Чернівецький промінь. Про нові правила проведення планових та позапланових перевірок аудиторів, схеми, які використовують краяни, аби не платити податки до бюджету, а також про резонансні справи, які були викриті у 2015 році, розповіли фіскали Буковини. Подробиці далі в сюжеті. Суттєві зміни у роботі фіскалів відбулися ще торік. Саме у 2015-му на проведення податкових перевірок був введений мораторій, згідно з яким аудит у фізичних та юридичних осіб, що мають дохід за рік менше, аніж 20 мільйонів гривень, не проводиться. Загальна кількість планових та позапланових перевірок суб'єктів господарювання у минулому році зменшилася на третину порівняно з 2014 роком. Ми провели 377 таких перевірок
І це майже на 140 перевірок менше порівняно з 2014 роком. У 2016 році новацій у роботі аудиторів ДФС не так багато. Платники податків, які відносяться, скажімо, до мікробізнесу, тобто це 3 мільйони гривень на рік та середньооблікова чисельність до 20 осіб, а також єдинщики до мільйона гривень, з вказаних питань, тобто сплати ПДФО, ЄСВ, перевіряються не більше як не частіше, ніж раз на 3 роки за наявності відповідних ризиків. Фіскали кажуть, перевірки можливі лише з дозволу Кабміну за заявкою об'єкта господарювання щодо його аудиту згідно з рішенням суду або з вимогами Кримінально-процесуального кодексу України. За минулий рік у нас на одного ревізора припадає понад мільйон гривень до нарахувань. Обласними ревізорами за 2015 рік донараховано 80 мільйонів узгоджених грошових зобов'язань. Аудитори планують та відбирають платників до перевірки за ризикоорієнтованою системою. Наразі в оскарженні перебувають найбільш ризиковані суми, йдеться про мільйонні нарахування, кажуть фіскали. Найбільш резонансна справа, яку викрили податківці – неправомірне формування сум податкового кредиту на реалізацію паливно-мастильних матеріалів невідомого походження через мережу АЗС. Загальні донарахування по цій категорії суб'єктів за минулий рік склали майже 200 мільйонів гривень разом з штрафними санкціями, проте до бюджету не сплачено жодної гривні, і вони на сьогодні перебувають в різних стадіях оскарження. А під час перевірки однієї з буковинських будівельних компаній фіскали з'ясували, що вона значно завищувала вартість своїх робіт. Коли декларуються витрати від придбання певної категорії робіт від фізичних осіб, які нібито проводили ці роботи, причому вони не мають ні трудових ресурсів, ні відповідної техніки. А щодо підприємців, то більшість із них, за словами експертів, порушували касову дисципліну в цьому році, не видавали чеки та несвоєчасно оприбутковували готівку. Були й такі, що реалізовували тютюнові вироби та алкогольні напої без ліцензії. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь. З 2005 року за рішенням Генасамблеї ООН 27 січня вважають Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. З 2012-го цей день на державному рівні відзначають в Україні. Нині у Чернівцях єврейська община вшанувала трагедію разом з усім світом. Єврейська громада Чернівців з 2009 року почала відзначати День пам'яті жертв Голокосту. Цього року серед присутніх не було тих, хто особисто пережив трагедію. У світі таких людей залишилося небагато. Лев Клейман, голова єврейської громади Буковини, не застав тих трагічних подій, але його рідні ділилися з ним спогадами. У мене в прошлому році гостив дядя з Ізраїля, і я йому пропонував, щоб ми випили пиво з раками. Так він говорить, що не можу до цього притронутися, тому що во время войны наша королевская еда – это было то, что моллюски мы ловили в Буге, так мы варили вот эти супы и вот так выживали. Відзначати цей день важливо, розповідає рабин області, щоб не казали, що Голокосту не було і щоб таке більше не повторилося. Те саме головне, що наші діти не поступали так теж. Ми хотіли, щоб наші діти, будучі покоління, уважали друг друга, кожен чоловік, як він є чоловік. Неважливо національно, нічого на що він думає, нічого на що він ділить. У пам'ять про трагедію Голокосту учні Чернівецької школи номер 41 показали постановку. У ній намагалися передати думки і почуття людей, котрі перебували в концтаборах, розповідає Влад Юрійчук. Хоча сам хлопець не єврей, та вважає, що Голокост – трагедія усього людства. Я вважаю, що до любих народів потрібно бути солідарними, і всі ми люди, і до всіх потрібно відноситись з повагою. Разом з рабином Менахемом Гліценштейном присутні помолилися за душі жертв Голокосту. «27 січня 1945 року радянська армія визволила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті – Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. За словами Лева Клеймана, під час Голокосту знищили близько 6 мільйонів євреїв. 1,5 мільйона з них були громадянами України. Ця подія вважається однією з найтрагічніших в історії єврейського народу. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Поки це всі новини, зараз коротко про найголовніше. Близько 100 тисяч буковинських дітей щеплять від поліоміеліту. Чернівчанин Олексій Гайдут потребує допомоги у боротьбі з хворобою. У Чернівцях відзначили Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Залишайтесь з Чернівецьким променем. Далі програма «Чернівці сьогодні», тож побачимось.
Дякую.